Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось таку цікаву модельку від видавництва Ашет. Це лянча нового Фульвія 2003 року. Така цікава моделька. Це концепт-кар. Виготовлена в 2003 році. Це була спроба відновити відому італійську фірму Ланча. Вона на той час випускала тільки одну лінійку. Це Ланча Упсилон йшли тільки в випуску. І це була, так сказати, спроба відновити марку цю. Ланча входить до складу Фіату. Власник цієї марки Фіабі. І ось він такий хід продумав. Зараз ми її розпакуємо і глянемо, що це за моделька. Ще один блістер. Ось така досить гарна на перший погляд. І так взагалі гарна моделька. Салон в неї чорного кольору, пророблений досить гарно. Видно всі важелі. Дзеркала гарно пророблені окремою деталькою, наклеєна фольга. Таке як справжнє дзеркало. Ручечки на дверях, окремі детальки. Таким сірим кольором профарбовані. В неї також верх, дах чорний, а низ кремовий такий колір цікавий. Так само дзеркало двокольорне, низ чорний, а згори кольору кузова. Фари йдуть окремими детальками, гарно пророблені так. Видно, розділені вони на сектори там. Так гарно зроблені. Тут лючок вентиляційний і щітки лобового скла, окремі детальки. Щітка чорного кольору, значок тут лянча. Бампер вилитий разом з кузовом. Імітація тут решітки знизу ще є. Така цікава моделька. Стопи окремими детальками. Гарно зроблені. Так, ззаду значок лянча. Пише Фулвія. Профарбований тут номер. Ззаду. Ось. Дуже цікаво зроблена, гарна моделька. Давайте знизу глянемо її, що тут в неї знизу є. Знімо її з підставочки. Знизу також пророблена так непогано. Дно вилите єдиним таким цілим. Імітація запасного колеса. Імітація балку, газовивідна система. Ось тут вона виходить в задній бампер. Це імітація передньої підвіски. Вона була передньопривідна, видно всі там. І ресори, амортизатори, двигун, тяги, все гарно видно. Є написи Лянча, Фулвія, виробник Норив, масштаб 1 до 43.
Цікава така моделька, концепт кар. Давайте подивимося її ближче. Цікава моделька концепт кару від Ашет Лянчанова Фулвія. До зустрічі!